Доброго дня. Сьогодні 16 лютого 2016 року. Це сайт Охтирської міської ради, на якому, знову ж таки, ми оновлюємо сторінку. Але інформації про сесію чомусь на головній сторінці нема. Коли та сесія буде, є інформація про прийом громадян депутатами міської ради. Є інформація стосовно конкурсів оголошених. Є інформація про оголошення виконкому, про проведення громадських слухань і графік проведення засідань комісій міської ради. А от про сесію невідомо, коли вона буде. Дуже цікаво. І вже, слава Богу, 15-та година, робочий день потихеньку йде до завершення. Оголошення про комісії є, оголошення про сесію нема. От. Якось воно так.